Замість гри на сцені – робота в тилу. У Дніпрі актори театру опери та балету організували волонтерський осередок. Там артисти створили пункт збору гуманітарної допомоги, де працюють усім колективом. Подробиці далі. Ще 2 тижні тому театрали Дніпра готувалися до вистав. Та з перших днів війни виступи скасували. А в театрі опери та балету створили волонтерський осередок. Там збирають речі першої необхідності – їжу та медикаменти. Надають допомогу всім, хто зараз її потребує – переселенцям з інших областей, хлопцям на передовій, пораненим в лікарнях. Кажуть, роботи вистачає. Ви знаєте, тут немає такої роботи, котру не робила б кожна людина в штабі, тому що ти можеш зранку оброблювати інформацію, в день ти будеш фасувати одяг. Ввечері треба зробити якусь звітність. Ви знаєте, втоми нема, тому що я думаю, що кожен, хто займається цим, це такий поклик серця. Це дуже-дуже тяжкий для нашої країни час. Це обов'язок і така моральна відповідальність кожного. До волонтерського руху долучився і пан Олексій. Йому разом з родиною тиждень тому пощастило виїхати з палаючого Харкова. Зараз з театральною родиною він збирає необхідні речі та підтримує бійців на передовій. Для цього зірки сцени записують патріотичні пісні. Ми теж не можемо знаходитись десь осторонь і намагаємось допомогти тим, хто зараз ще намагається виїхати з Харкова і допомагаємо з житлом, з речами першої необхідності, з їжею. Окрім збору необхідної гуманітарної допомоги, театрали ще плетуть маскувальні сітки. Кажуть, робота незвична, але за покликом серця. Тут дуже такого важкого нічого нема. Головне – бажання. Дуже приємно, але що робити? Треба допомагати. Бо ми одна країна. Якщо не ми, то хто? Дніпровські театрали залучилися підтримкою своїх міжнародних партнерів, з якими зазвичай організовували спектаклі. Наразі, зазначають, Дніпро вже отримало кілька машин з гуманітаркою з Польщі та Німеччини. Ми бросили кліч нашим друзям, нашим партнерам, о том, що зараз ми, як ніколи, ждемо підтримки від них. Попросили выходить на улицы, попросили их донести как можно быстрее, да, о том, что происходит в Украине сейчас. Допомогти може кожен. Про потреби волонтерського штабу та актуальні ініціативи можна дізнатися у Facebook Дніпро Опера. Миру та скорішої перемоги Україні бажають. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».